Це зараз можна вийти з території колишньої ЛТП чи ввійти так вільно, бо його вже нема і на руїни перетворили з колишньої адмінбудівлі, в якій був контрольно-пропускний пункт. На території ж колишнього монастиря і храму 18 століття облаштувала у Великих Дедеркалах в 1976 році лікувально-трудовий профілакторій радянська влада. Побудували ще кілька приміщень, як-от штрафний ізолятор, господарські приміщення, санітарну частину. Та ті, хто примусово лікувався тут від алкоголізму, жили у келіях, колись монастиря, в церкві працювали. Василь Кисляк, який працював в ЛТП від початку його створення, розповідає, що церкву розділили на два поверхи. Тут стояв цех, стояли токарні станки, стояли фрезеровочні станки, на другій половині стояв сварочний цех, і тут була все одно кузня. ЛТП ліквідували у Великих Дедеркалах у 1993-му. Відповідно до указу президента України про повернення культових споруд, у 1993-му ж церкву передали громаді, і вона почала діяти як храм Святого Миколая. Решту приміщень ще було під порядкуванням департаменту по відбуванню покарань обласного. І діяло ще лікувально-трудовий профілакторій, діяв 3 роки після того, на початку 96-го року він був ліквідований повністю. Будівлі ще перебували в власності департаменту, нам передали його тільки після неодноразових звернень і релігійної громади, і жителів села, і депутат тоді, бувший депутат Верховної Ради Ратушний, допомагав в цьому плані. У 2006 році в територіальну громаду села були передані будівлі адмінбудинку, штрафного ізолятора, санітарної частини, господарські двори. А єпархіальному управлінню повернуто власність колишні монастирські приміщення і приміщення проборства. Крім церковних, майже всі з цих будівель вже за 2 роки безкоштовно перейшли із власності громади Великих Дедеркал у власність громад Шумського району. Частина із них задіяна, частина – ні. Санітарну частину передали власність територіальних громад району, і зараз ведеться будівництво-реконструкція геріатричного відділення. На сьогоднішній день десь освоєно порядка, скільки, Дмитрович, порядка 2 мільйони гривень. Так, так. 2 мільйони гривень державних коштів. Ну, ще потребують десь порядка 5 мільйонів, якщо буде фінансування, то надія є, що, можливо, цього року або на наступний рік це відділення почне діяти. Приміщення ж монастиря досі пустка і потроху руйнується, хоч ще в кінці 90-х років, до передачі їх єпархії Української православної церкви Київського патріархату, задуми були. Різні задуми були на рівні районного керівництва і обласного керівництва. Але їх втілити не вдалося, і це мав бути і відділ Львівської академії, і управління внутрішніх справ, значить, навчальної, і потім монастир. Але до цього часу будівлі не освоєні, монастирські будівлі. Єдине, що залишилось після ліквідації ЛТП у власності громади Великих Дедеркал – це вже аварійний адмінбудинок профілакторію і частина стіни. Зараз це розбирають і за виручені гроші, каже сільський голова, монастирський комплекс в центрі села нарешті отримає хоча б належну огорожу і благоустрій навколо себе.